Тетяна Люньова. Народилася 6 квітня 1976 року в місті Київ. Письменниця, видавець, педагог. У 1989 році разом з батьками переїхала до міста Полтави. Вищу освіту здобула в Полтавському державному педагогічному інституті імені Короленка за спеціальністю «Українська мова і література» та «Англійська мова». Викладала в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка англійську мову. З лютого 2010 року повністю присвятила себе творчій діяльності. У червні 2010 року разом з чоловіком Сергієм заснувала видавництво «Структури гармонії». Писати та малювати почала у школі. Перший вірш був опублікований у газеті «Літературна Україна» у 1995 році. 1997 року добірка поезій була надрукована в літературному альманасі «Поетичні студії». На конкурсі «Книжковий диосвіт України» Київ 2010 рік книга новел та акварелей «Рукописи не форматуються» нагороджена дипломом у номінації «Дебют молодого автора». Член Національної спілки письменників України.